Об'єктом оподаткування є легкові автомобілі, які експлуатували менше 5 років, при об'ємі циліндрів двигуна понад 3 тисячі кубічних сантиметрів. Датою використання є дата їх першої реєстрації. Тобто, коли машина зареєстрована вперше на Україні, від цього часу спливає термін 5 років. Річна сума податку складається 25 тисяч гривень, або це в рік, або в місяць 2083 гривні. Тобто від кількості місяців у власності власника транспортного засобу і так розраховується цей податок. Якщо авто було придбано впродовж року, то податок нараховується з місяця, в якому перейшло право власності. Навіть якщо автомобіль було придбано наприкінці місяця, доведеться сплачувати податок як за повний термін володіння. Сплачується цей податок на протязі 60 днів від дати отримання повідомлення рішення. Тобто вони отримують повідомлення рішення, у них є термін сплати на 60 днів. Після цього терміну вже йдуть штрафні санкції. Наразі для сплати транспортного податку у чернівчан залишився лише місяць. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».